Привіт всім любителям спорту! Сьогодні наш тренер Олена Бендерська продовжує знайомити вас із таким видом спорту, як сайклінг. Сьогодні ми з вами зробимо таку тренування на сайклах. Як вже говорилось раніше, сайкли у нас це робота на всі групи мишць, тобто у нас включено все тіло. Але сьогодні ми зробимо акцент більше на верхню частину, тобто ми сьогодні нічого не спадемо гантельки. Подняли перед собою. Казалось бы, маленькие гантели, но поверьте, сколько от них все-таки усилий. В стороны. Вперед. В стороны. Вверх. В стороны. Вверх, в стороны и чуть быстрее. Хорошо, можем немножко передохнуть. Поэтому мы добавляем еще сопротивление в ножках. Плюс один. Делаем вдох. Выдох. И еще раз вдох. Выдох. Струсили, расслабили ручки. Тож тренуйтеся разом з нами та залишайтеся завжди в гарній формі.